У подружжя Василя та Оксани Мацюк троє дітей – Олег, Андрій та Артем. У наймолодшого, 4-річного Артема, діагностували ембріональну рабдоміосаркому. Зараз дитина проходить курси хіміотерапії у Хмельницькій обласній дитячій лікарні, каже батько хлопчика Василь Мацюк. 2,5 місяці назад Артема нашого почав боліти животик, ножка. Ми звернулися в дитячу поліклініку на консультацію. Нас направили на УЗІ. Із 4-річним Артемчиком в лікарні перебуває його мати. Спілкуються тільки телефоном, розповідає чоловік. Нікого не пускають, тільки одна дружина сидить. Для подальшого лікування нам потрібно їхати за кордон. У нас готова прийняти клініка. Вже майже всі документи готові, можна їхати. Наша найбільша мрія, щоб видужав Артем і прийшов до нас додому. І ми дуже любимо і скучаємо за ним. Хмельничанка Анна Ярущук – одна з тих, хто підтримав онлайн-акцію «Допоможемо вижити», в рамках якої збирають гроші на лікування Артема. Каже, участь у конкурсах сприятиме збору коштів на лікування. Але я брала участь не заради виграшу, а щоб хоча б якось допомогти дитину спасти. Та й мені ніколи не везе в конкурсах, щоб щось виграти. І коли мені написали вперше, що я виграла мед, я була просто в шоці. А через декілька днів мені написали, що ще й виграла фотосесію. З одної сторони, приємно щось виграти, але просто не за такої ситуації. У рамках акції відбулося 10 розіграшів, 6 подарунків ще розігруються, каже організаторка благодійної акції Яна Орловська. Коли побачила, що хлопчик захворів і захотілося з якимось чином допомогти, а так як великі суми немає можливості кожного дня перераховувати, то я от бачила просто приклад, як таке роблять, і захотіла сама зробити. Спочатку написала мамі хлопчика, запитала, чи можна фотографії брати їх, і інформацію, і так почалося. Десь через день-два відразу конкурс запустила. Про результати кожного розіграшу звітують на сторінках акції у соціальних мережах, додає Яна Орловська. Все чесно, все відмічено, всі, хто оплачує свої номерки, всіх відмічає відразу під фото. Тобто людина бачить, куди вона і що заплатила. Кожен учасник, от ті гроші, що він хоче перерахувати хлопчику, купує собі білетик тут. Купує білетик, потім, коли всі білетики викуповуються, ми розіграємо, вибираємо одного переможця, а всі кошти, які от вони скидали, перераховуються на рахунки хлопчика. Організаторка каже, із 224 тисяч євро, необхідних на лікування 4-річного Артема, вдалося зібрати 41 тисячу. Андрій Гуменний, Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.